У Дніпрі пройшов третій день відкритих дверей для представників об'єднаних територіальних громад. Цього разу обговорювали ризики та перспективи провадження медичної реформи та опорних шкіл. Такі зустрічі з початку року відбуваються щомісячно в обласному центрі розвитку місцевого самоврядування. На них запрошують як представників ОТГ, так і громадськість із інвесторами. Розтлумачують певні аспекти нового законодавства експерти всеукраїнських асоціацій. 3 березня обговорювали ще й плани на поточний місяць. Серед них обласна влада виділяє особливу програму для старост округів. Навесні серед них оберуть 10 найбільш успішних, яких відправлять на навчання до Європи. Тим часом до нашої області переймати досвід приїдуть представники громад Київської, Кіровоградської, Чернівецької та Донецької областей. Адже цього року одразу 4 територіальні громади Дніпропетровщини увійшли у десятку лідерів по Україні. Мінрегіонбуд опублікував рейтинг фінансової спроможності об'єднаних територіальних громад. Очолила цей рейтинг трійка громад з Дніпропетровщини. Перше місце зайняла Слобожанська об'єднана територіальна громада, яка, до речі, цей рейтинг утримує вже третій рік поспіль. На другому місці Вербківська об'єднана територіальна громада, яка на одну позицію покращила свій рейтинг у порівнянні з минулим роком. Третє місце зайняла Богданівська об'єднана територіальна громада. Отже, трійка лідерів – це трійка громад Дніпропетровщини.